14 березня в Україні відзначають День українського добровольця. У цей день 10 років тому відбувся виїзд перших 500 бійців-добровольців самооборони Майдану до тренувальної бази в Нових Петрівцях. Вони стали бійцями першого добровольчого батальйону Національної гвардії України. У боях 2014-2015 років російсько-української війни на Сході нашої держави брали участь майже 40 добровольчих батальйонів. Більшість із них згодом перетворилася на військові частини силових структур, а у перші ж тижні широкомасштабного вторгнення майже 100 тисяч добровольців прийшли у територіальну оборону, яка є складовою частиною Збройних сил України. Українці стали на захист держави і народу в 2014-му, коли ворог наступав зі Сходу, коли російські війська підступно окупували Крим. Українці стали на захист держави і народу у 2022-му, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення. Українці б'ються заради держави і людей сьогодні. І саме завдяки хоробрості всіх наших людей, усіх тих, хто став на захист, усіх тих, хто проявив свою волю та вдягнув однострій. Окупанту не вдалося і ніколи не вдасться втілити задумане –